Херсон, херсонці, слава Україні! Тримайтеся, друзі, тримайтеся! На своїй шкурі знаю, що зараз вам важко. Під окупантами насправді важко. Але також на своїй шкурі знаю, як ЗСУ звільняють міста. Я знаю і вірю, що Херсон буде українським. Херсон – це Україна, тримайтеся, все буде добре. Дорогі мешканці Херсону, мешканці Херсонщини, ми тут у Києві знаємо про вас, пам'ятаємо про вас, дуже хвилюємось про вас. Бажаємо швидкої перемоги, сили духу, світлого серця, перемога за нами. І передаю вам вітання від колективу ВВ, від музикантів, від артистів з України, від багатьох моїх іноземних друзів. Вони дуже хвилюються за вас, постійно питають, як там українці в гарячих точках. Наснаги і до зустрічі, приїдемо з вами обов'язково дуже швидко після перемоги з концертами. Рідне місто, місто Херсон, не лише тебе нема, Олег Скрипка. Мій улюблений кліп, знятий в вашому місті, в нашому місті, в українському Херсоні, це до краю. Там Херсон мальовничий, прекрасний і чарівний, і такий він скоро буде, коли ми його відбудуємо. Люди, херсонці, тримайтесь, ми обов'язково переможемо. Херсонщина, тільки вперед, перемагаємо. Осокоряни, добрий день. Зустрів Христину Соловій. Привіт, люди півдня. У мене для вас ще дуже багато пісень. Ми скоро переможемо і побачимось на концертах. Я вас дуже люблю, цілую, обіймаю. Ми найкращі. Херсонщина, тримайтесь.